Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телеканалу EWTN. Темою сьогоднішніх наших роздумів буде певного роду введення до П'ятикнижжя. Історичне об'явлення Бога людині починається від Авраама, родоначальника єврейського народу, який жив приблизно в 19 столітті до Христа. Однак Біблія відкривається розповіддю про сотворення світу і людини, після якої настає опис деяких подій з початків людства, що охоплює перші 11 розділів книги Буття. Якщо об'явлення починається від Авраама, як же зродилися і як були написані ті сторінки, що розповідають про час перед ним? Перед тим, як відповісти на це запитання, мусимо принаймні загально розглянути той комплекс книг, до якого належать ці глави. Мова йде про перші 5 книг Біблії. Це Буття, Вихід, Левит, Числа і Второзаконня. Ці книги, які ми називаємо словом «П'ятикнижжя», а євреї називають «Торою». Їх звуть також законом Мойсея, бо значну їх частину становлять закони та приписи, певним чином пов'язані з цим провідником і законодавцем Ізраїля. Втім, ці книги містять також широкі частини розповідного характеру. Буття – це виключно розповідна книга. Насправді, слово «Тора» означає не так закон, як радше вчення, доктрина. Тож в цих книгах євреї знаходили норму власного життя, що полягала не лише в законах, які щось наказують чи забороняють, але і в розповідях, тобто в пережитому їхніми батьками життєвому досвіді. Тут вони знаходили вчення, подане в різних літературних формах, про Бога, Всесвіт, людину і про походження їх самих як народу. Перед тим, як набрати своєї остаточної форми, П'ятикнижжя мало дуже довгу літературну історію. Значну частину змісту його законів і розповідей, як ми вже були сказали, століттями передавали усно, а тим часом поступово формувалися часткові письмові збірки як законів, так і розповідей. І врешті, під час і після Вавилонського заслання, це 6 століття перед Христом, відбулося остаточне об'єднання і редакція всього зібраного перед тим матеріалу. Вчені загалом згідні в тому, що як історичні, так і законодавчі традиції зібрано і передано в середовищах з різною ментальністю. При царському дворі, священницьких колах, в різних місцях культу чи святинях, як, наприклад, в Бетелі, в Гілгалі, в Шіло і, звісно ж, в Єрусалимі. Також в колах пророків, їхніх учнів тощо. Тож ці традиції набували особливих відтінків, і тому дослідники говорять про принаймні 4 цикли традицій, які в більш чи менш повній формі були об'єднані в стількох же творах чи в групах творів, що їх для зручності вмовно названо документом Йод, тобто це ягвістичний документ від імені Яхве, яке тут вживано на означення Бога, документом Е, тобто це елогістичний документ, тому що в ньому Бога називають іменем Елохім, документом Д, це второзаконний документ від грецького Дефтерономіон, що означає второзаконня, і документом П. Це священичий документ від першої букви німецького слова «Priesterkodex», священичий кодекс, як вперше цей документ назвали німецькі вчені. І процес письмового зібрання цих традицій простягається в часі між 10 і 5 століттям до Христа. Перші 2 документи містять в собі переважно розповіді, інші 2 – переважно законодавчого характеру. За винятком второзаконного документу, який охоплює лише книгу второзаконня, інші 3 знаходимо в переміж в перших 4 книгах П'ятикнижжя.
Останні редактори здійснили свого роду монтаж, надавши форму теперішній структурі П'ятикнижжя, в якому було зібрано докупи історичне і передусім богословське багатство ізраїльського минулого. Тому що насправді це минуле продовжує бути теперішнім, адже Бог продовжує промовляти і сьогодні через ці старовинні сторінки. І щось подібне відбулося з життям Ісуса. Воно представлене в 4 Євангеліях, що свідчать про нього з 4 різних точок зору, кожна з яких має свою вартість і своє особливе багатство. З Євангеліями, правда, не відбулося такого об'єднання, що злучило би їх всі 4 в єдину розповідь. І тому нам значно легше визначити богослов'я Матея, Марка, Луки і Йоанна. Що ж стосується П'ятикнижжя, то слід сказати, що його досліджують вже щонайменше 2 століття. І вже з великими досягненнями, намагаючися передусім встановити, які тексти належать до кожної традиції чи документу, а далі визначити їхні характеристики, їх основну ідею і богослов'я. Дорогі друзі, пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.